Щонайменше 15 літніх людей загинуло у Харкові. Там нині спалахнула приватна установа для стареньких. Відомо, що осередок займання був на другому поверсі двоповерхового житлового будинку, розташованого на околиці обласного центру. Він був перероблений у спеціальний заклад. Пожежу гасили майже три десятки вогнеборців, а подію вже називають надзвичайною ситуацією державного рівня. Юлія Семененко нині працює на місці трагедії. Маємо прямий зв'язок із Харковом. Юлію, вітаю вас. Я так розумію, пожежу вже загасили. Яка остання інформація стосовно загиблих, потерпілих? І, можливо, вже є якісь попередні версії стосовно того, що спричинило займання? Вітаю, колеги. Ми нині перебуваємо просто під стінами будинку. Це приватний сектор на околиці Харкова, де розташований пансіонат для літніх людей «Золотий час», де і сталася масштабна пожежа. Це приватний заклад, який, зокрема, обіцяє піклуватися за людьми з хворобами Альцгеймера, Паркінсона і після інсультів. Спалахнуло близько 3-ї години дня на другому поверсі. Станом на зараз вогонь загасили. На місці пожежі виявили тіла 15 людей і ще 11 постраждали. 5 доправили до лікарні, ще 6 з отруєнням чадним газом і невеличкими опіками. Медики оглядають просто у сусідньому будинку. Свідки кажуть, вогонь дуже швидко охопив будинок. Першими рятувати літніх пожильців кинулися сусіди. Вони виносили людей на вулицю, голяка у памперсах, на простинях. Люди були ще при свідомості і говорили до них. Ми бачимо, що і на першому, і на другому поверсі на вікна грати, тож людей довелося виносити через усю задимлену будівлю до виходу на першому поверсі. Будинок утеплений, нам не видно, це пенопласт чи якийсь інший матеріал, чи відповідало це утеплення протипожежним нормам, наразі рятувальники не кажуть. В Харківській мерії вже сказали, що будинок працював нелегально, офіційно за цією адресою житлова споруда, але ми знаємо, що тут працювало одразу дві установи. Це приватний пансіонат для літніх людей і центр реабілітації для наркозалежних. Загалом, за попередніми даними, на моменти пожежі у будинку перебувало 33 людини. Цю пожежу вже класифікували як подію надзвичайного державного рівня. І знаємо, що власника будинку поліція вже встановила і просто у ці хвилини його допитують у відділку. Колего. Юлію, дуже дякую вам. У Харкові згорів майже вщент приватний притулок для літніх людей. Споруду переробили, вже відомо, зі звичайного житлового будинку на спецзаклад. Станом на тепер говорять про півтора десятка загиблих і ще 11 потерпілих. Принаймні 5 людей нині в лікарні. Про таке щойно наживо з Харкова розповіла Юлія Семененко.